Дружина ветерана російсько-української війни Діана Віль разом із сином Олександром та донькою Софією робить ангелів. Жінка каже, приїхала до Тернополя зі села Стара Бикуля. Наш татко був 7 місяців на сході. Він отримав поранення і він пробув в лікарні. Він пробув довго в лікарні. Його звільнили по стану здоров'я. І зараз він вдома, але стан його не такий, як колись. В даний момент, в даний час дітям цього потрібно. Вони враження мають колосальні. Вони, можна сказати, ніде так не бували. Бо зараз немає ні можливості, ні бажання. Під час заходу в обласному театрі для дітей проводили майстер-класи. 11-річний Матвій Валькірний приїхав зі села Новосілка. Хлопчик каже, малює герб у пам'ять про свого тата Василя, який загинув минулого року на Бахмутському напрямку. Мій тато був на війні, служив. Але перед тим, як бути на війні, він приходив з роботи і дарував мені подарки. Забагато горя, але хочеться більше радості. Ілона Мороз Гусятина каже, її батько Іван Мороз загинув 12 січня цього року. Я горджуся своїм татом, бо він все зробив, віддав своє життя заради нас, щоб ми могли спокійно жити. Мені сподобалось, що не забувають, що в нас втрата. Виставу для дітей військовослужбовців грали не професійні актори, а працівники місцевої агропромислової компанії. Роль Попелюшки зіграла Наталія Ратинська. Зараз такий час, що вони не можуть бути разом усією сім'єю. І тому, мабуть, сьогодні хотілося дуже сильно зробити їм цю казку. Спочатку їх повеселити, щоб вони отримали якісь позитивні емоції, щоб вони пораділи, щоб вони відчули, що за всіма повітряними тривогами і якимись тривожними новинами є багато й радості. У театрі зібрали майже 500 дітей з усієї області, каже директорка обласного центру соціальних служб Тетяна Дуда. Сьогоднішній захід організований для діток, батьки яких стримували агресію Російської Федерації проти України. Це дітки зі всієї області, зі всіх 55 громад. Ми вирішили цим дітям хоча б, бодай, сьогодні продовжити свято Миколая, щоб на їхніх устах була посмішка, щоб вони поринули в казку. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.